Я прошу уряд пояснити мені і українцям такий парадокс. У Європі ціна на газ знову знизилась і найнижча за останні 3 роки. А в Україні з 1 червня людям знову на 400 гривень підняли ціну на газ. І в липні знову обіцяють підвищити ціни на газ. Поясніть мені, будь ласка, де ж та ринкова ціна, яку ви обіцяли українцям? Чому в Європі ціна знижується, а в Україні зростає? Крім того, ми бачимо заяви уряду, де ви вимагаєте від «Нафтогазу» знизити ціну на газ. Що це за комедія? «Нафтогаз», державна компанія, Кабінет міністрів призначає, там статут міняє, керівництво призначає і так далі. Якщо голова «Нафтогазу» Коболєв не виконує команди і не знижує ціни на газ, чому ви з ним контракт продовжуєте? Чому ви його не звільните? Чому ви не поставите людину, яка буде виконувати те, що вигідно для країни, для українців і для розвитку «Нафтогазу»? Тобто, коли ви припините грати цю комедію, коли ви знизите реальну ціни на газ і коли українці отримають справедливу ціну на газ? Дякую за запитання. Хоч відповідає як міністр енергетики і вугільної промисловості, але повинен сказати, НАК «Нафтогаз України» не входить в сферу управління міністерства. Більш того сказати, це достатньо дивна організація НАК «Нафтогаз України», з якої ми, як міністерство профільне, не можемо отримати інформацію щодо поставок газу і іншої її господарської діяльності. Прем'єр-міністр України не один раз говорив про те, що ціни, які визначає НАК «Нафтогаз України», не відповідають ринковим. І останнє засідання Кабінету міністрів України ми зробили зміни до 293-ї постанови, де поставили відповідні індикатори, по яких НАК «Нафтогаз України» повинен реалізувати газ населенню. Повинен сказати, що при виконанні цих індикаторів ціна на газ зміниться в сторону зменшення приблизно десь на 700-800 гривень. Більше того, ми повністю з вами погоджуємося. І буквально 2 неділі назад я подав на прем'єр-міністра України якраз те, що ви сьогодні озвучили. Аналізуючи індикатори всіх бірж в Європі, ми подивилися, що ціна на біржах падає, і падає достатньо суттєво, від 220 гривень майже до 160, а на ринку України вони зростають. Я вважаю, що проблема НАК «Нафтогазу» в самому НАК «Нафтогазі» України. І якщо НАК «Нафтогаз» і зобов'язання України будуть виконані щодо розподілу, коли «Укрзвидобування» буде окремою структурою і буде відповідати за видобування, коли то, що проводить уряд про виділення оператора системи, буде виділення, отоді НАК «Нафтогаз» буде займатися тим, чим він повинен займатися, бути одним із багатьох ділерів, які працюють на ринку України. Дякую. Дякую вам.